Друзі, привіт! Складно повірити, але з минулого нашого відео про історію GamePack минуло вже цілих 5 років, капець. Я вам трошки напам'ятаю. Я работал на 5 компаний одновременно в душном пространстве 2 на 3 метра, и перед Новым годом меня увольняют. И вот в этот момент у меня загорелась лампочка, что вот, это тот момент, который я так долго искал. Я ворвался, когда все наши клиенты это были там Махмуд и так далее. А вам надо арт? Они такие, надо, но денег нет. Мы такие, блин, да у нас тоже нет. Мы наивно полагали, что сейчас мы еще продадим. Мы ходили от стенда к стенду, нас везде прогоняла там охрана. И мы такие, почему там Electronic Arts не хочет с нами разговаривать? Через некоторое время я уже заметил, что я ничего не делаю сам в плане рисунка. Рисуют ребята. Что-то назревает классное. GamePack. Але ми дожили. Я вже сивий. Я в тих самих кросах. Лушпан! Я в тих самих кросах. А ти не міг нормальні кроси? Це єдині мої кроси. Ми зараз... От такий стан бізнесу у нас, Руслан. За ці 5 років дуже багато чого сталося в наших родинах і особливо в нашій країні, але ми не зупиняємось, рухаємось вперед і про все це хочемо розповісти вам в цьому випуску. Ми відкриваємо британське LTD. Для нас це було прям серйозна подія. Ми зрозуміли, що мали достатньо низький рівень. Камін-аут, накопичили борг, дива не стається. Вимушені попрощатися з командою. Shame on you. Yes. Ми думали, попередній буде важкий, але 23-й якось ще важче. Тепер ми всі разом можемо проводити сесії, де ми просто кричимо від болю, від страждань. Аїшка стирить всі наші роботи і б'є індустрію. Да. У нас з'явився маркетинг-директор. Тихо, не кажи, хто це ж вкрадуть, унесуть. Все, дякую. Повертаючись до того, що відбувається в бізнесі, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну припиняється наша співпраця з Playrix, нашим найбільшим аутсорсинг-клієнтом. На той момент вони генерували близько 70% нашого ревеню і були шалено важливими для нас. Це ставить під загрозу існування нашого продуктового департамента. Ми вже не маємо ресурсів фінансувати команду, яка працювала над нашими особистими іграми. Звісно, що ми мали певну подушку, але вона швидко тане. Ми до останнього не хочемо звільняти команду. Ми сподіваємось, що ось ми знайдемо нових клієнтів, ось ми знайдемо фінансування, але дива не стається. Ми вимушені попрощатися з командою, і поки тривав весь цей процес, ми накопичили борг біля $250 тисяч. Сколько? 250. Это что? Це перший борг в історії GamePack. Причому ми інвестували спочатку 500 тисяч в продукт, а потім ще отримали цей борг. Від цього стає тільки сумніше. Тим не менш, ми маємо на руках перший в історії борг. Ми не зовсім розуміємо, що з цим робити, бо ми не звикли бути боржниками. Можна було все списати на війну, форс-мажор, це все Росія, але ми приймаємо рішення, що ми виплатимо кожну копійку цього боргу і працюємо далі, щоб найшвидше розібратися з цим боргом. Повномасштабна застала нас під Києвом. Поки ми вирішували, що робити далі, в сусідній будинок був приліт, і це не залишило нам варіантів. Наступного ранку, зібравши речі, ми вирушили на захід України. По дорозі зупинялись у друзів, в церквах, будь-де, де можна було перепочити, бо шлях був не з простих, особливо з новонародженим. Міхі було тоді тільки 7 місяців, всі були розгублені. Я ж в свій час намагався залишатися на зв'язку з командою і продовжувати вести справи, наскільки це було можливо. Загальний хаос і заповненість всього житла, яке раніше можна було легко зняти, мотивували нас виїхати за кордон і вже там подумати, що робити далі.
Так склалось, що наступні 40 днів ми прожили в невеличкому місті в Румунії, в сім'ї, яка за цей час стала нам майже рідною. Після Румунії у нас продовжуються пригоди нашої родини в шістьох і на одній машині. По суті, в ці півроку наш автомобіль був єдиним нашим будинком, бо ми минулий будинок покинули і ми поїхали в нікуди. Що це таке? Ну давай еще эту штуку возьмем, ну очень надо. Ми подалися на британську візу, але ми не знали, скільки на неї чекати. І план був такий – проїхати пару міст в Європі і відвідати наших друзів з України. Ну і протягом цього часу отримати відповідь по нашій візі. Але ми чекали 1,5 місяці, всіх друзів відвідали, візи не було. На самом деле это я провтыкал. Короче, я заполнил одну анкету на всю семью. Получается, в анкете был пункт, есть ли у вас члены семьи и ездили они в Англию вместе с вами. И если ты кликаешь кнопочку «Да», то ты заполняешь их паспортные данные. Но я подумал, что раз они едут с нами, со мной, и я заполнил их данные, значит, этого достаточно, чтобы получить визу на всю семью. И я впервые подаю онлайн документы на визу, поэтому не знал всех нюансов. И оказывается, что нужно на каждого человека отдельную 10-страничную анкету заполнять с миллионом данных. В общем, без приключений никак. І ми вимушені були поїхати в Швейцарію. І так сталося, що ми застигли там на 3 місяці. Це був дуже прикольний момент, класний. Ми давно мріяли в Швейцарію, але не при таких обставинах. Ну і в серпні 22-го ми отримали візу і потрапили в Британію. Я весь цей час отримував нові візи в Бойрку. Мені завжди їх апровують. Я не поняв, це що, Таймс-сквер чи що? Отже, коротко про Британію. Good morning. Лівосторонній рух, чай з молоком багато разів на день, іншого типу розетки, британський акцент, маленькі будинки і кімнати, різні крани для води, вузькі дороги, А ви знаєте, що британці їдять на сніданок, обід та вечерю? Fish and chips. милі та унції. Люди дуже довго живуть і активні в будь-якому віці. Час від часу Руслан передає мені щось смачненьке з Британії, і кожного разу це абсолютно неїстівні речі. Баби, сосиски. Shame on you. Yes. А ти скажеш, як ти приїжджав в своєму лендровері, зупинявся Да, за 2 давай, квартала? скажи. Я можу це сказати. Я можу це сказати, не треба за мене це казати. Перший рік війни, і у нас була нульова маржинальність, і я був змушений в Британії податися на соціальну допомогу. Ми півроку жили просто з родиною однією. Там були дідуся, бабуся по 75 років, власних 5 дітей, 15 онуків. Як я і сказав, автомобіль наш був єдиним нашим майном на той момент. Але грошей, їжі не було, і я пам'ятаю, був період, коли ми отримали невеличку соціальну допомогу фінансову, яка достатньо швидко закінчувалася, і нам приходилося брати їжу в фудбанках, стандартні продукти, там боби, хліб, картоплю тощо, безкоштовно. Зазвичай я приїжджав на лендж-ровері своєму і стояв там в черзі, в пакетик набрав своєї їжі, і потім клав в багажник. Виглядало дуже кріпово. Але були такі часи. Ти в Британії Без коментарів. взяв там в безкоштовному Charity Shop кросівки. До речі, ці кросівки зі мною теж мені 4 роки. від баби. Але минулий раз я був нормальний. Я не хочу баби, я хочу кроси. Ми дуже сильно хочемо підняти компанію на новий рівень і вирішити проблеми, які сталися в цей період. І тому я відвідую дуже багато різних конференцій в Європі. І за 1,5 роки я, напевно, відвідував декілька десятків конференцій в пошуках довгострокових великих клієнтів.
Дуже часто це закінчувалось просто гарними розмовами, але я не залишав надію знайти дуже крутих клієнтів. Я достатньо великий фанат АІ, і десь з 23-го року я почав вивчати різні інструменти. Ого. На початку я був достатньо скептичний, Камін-аут. звичайно, як і всі інші художники або дизайнери, бо я, як і всі, вважав, що АІшка стирить всі наші роботи. Б'є індустрію. Да. Але я почав думати це не як просто художник, а як бізнесмен або як людина, яка може інтегрувати ці інструменти в продакшн. На той момент дуже мало було різних гарних інструментів, все видавало достатньо карявий результат. І не знайшовши нормального інструменту, я вирішив, а чому б не створити свою компанію і свій тулс аїшний. Я вже, в принципі, розумів, як вона працює, побудував пайплайн, зібрав пітч-дек і майже почав шукати інвесторів під цей продукт. І потім ми знаходимо дуже крутий інструмент, який, в принципі, вирішував все, що я хотів. І ми з ним дуже Слава сильно, Богу. дуже круто партнеримось. Ми всі видохнули, бо будувати Ваша компанія. свою аїшку. Ну, з того часу ми інтегруємо цей пайплайн і налагоджуємо продакшн за допомогою АІ. Звичайно, що 90% клієнтів все ще проти АІ, вважають, що це прям зло, і воно краде злосно вночі у всіх арт. І мають на це право, і якщо вони проти, ми не використовуємо їх. Фінансові складності насправді навчили нас трошечки інакше відноситися до бюджету. Ми з нашим чудовим фіндиректором дуже активно працювали. Так, передаю вітання в місто Дніпро. Тихо, не кажи, хто це ж вкрадуть, унесуть. Так, у нас з'являється дуже класна звітність. Ми вчимося контролювати майже кожну копієчку. Розуміємо в лайф режимі, скільки ми витрачаємо, скільки ми заробляємо. Цей звіт, він все ще невтішний, і речі в 23-му році виглядають не так класно. В нас вже з'являється прибуток, і нібито все рухається в правильну сторону, але шкода, що левову частку цього прибутку нам приходиться віддавати на погашення, на покриття боргу. Тобто бізнес рухається вперед, а ми, як співвласники, все ще нюхаємо смачні овочі і фрукти в магазинах. Я теж, може, хочу шоколад. У тебе принаймні капуста була вдома, а я хотів... У мене є в Боярці город. Клаптик землі і 2 раба. Я вирощую кабачки. Я кажу, Макс, вийшли мені хоч, картопельки свіжої. Коротше, рухаємося вперед, бізнес повертається до життя. Сподіваємося, що і прибутки теж скоро повернуться до нас. Не тільки фінанси, також росте наш HR-департамент. Не в плані рекрутингу, а в плані турботи про співробітників. До нас повертається наш психолог, і тепер ми всі разом можемо проводити сесії, де ми просто кричимо від болю, від страждань, але кричимо разом, і від цього всім стає І легально. веселіше. Так, якщо і ви страждаєте в цьому житті, то напишіть нам, ми додамо вас На дзвінок з психологом. на сесії по воплю. Отакий от рік, 23-й. Важкий. Крейзі. Важкий. Ми думали, попередній буде важкий, але 23-й якось ще важче. Попереду 24-й. Зараз дізнаємось. 24-й. 24 рік, капець. В мене народилося 2 дітей. А як тепер спати, я не знаю. Але Welcome to the team. отакий от факт. Тепер у нас з Русланом Я сплю стоячи. 6 дітей на Ні. 2. Між тим, як я кладу дітей спати і йду на роботу. На початку 24-го року я черговий раз відвідую одну конференцію, і чудо сталося. Ми знаходимо дуже великого клієнта, з яким ми буквально за тиждень
проговорили базові речі, виконали тестове успішно, і через місяць ми вже почали з ними працювати. Це дуже важливо знайти класного клієнта, але це тільки частина бізнесу. Друга частина бізнесу – це побудувати, налаштувати команду, яка зможе зробити все, що хоче клієнт, зможе бути надійним партнером. І тут хотілося б похвалити команду. Дуже багато зірочок, дуже багато класних людей ми зібрали. І це все при тому, що це українська команда. Ми ніколи не ставили на меті перевести бізнес кудись там в Польщу чи ще. Ні, ми хотіли розвивати український бізнес. Гімпек – це все ще українська компанія. І 90% українців в нашій команді. а то й навіть 95%. Так, це нас дуже надихає, що ми маємо змогу, будуючи цей бізнес, підтримувати ці українські родини, робити певний внесок в нашу економіку. Ми ніколи не використовуємо там якісь речі, як фінансовий чи економічний фронт. Ні, але тим не менш, будувати українську компанію – це честь для нас. Згодом у 2024 році ми стали резидентами Дія Сіті. Це дало нам змогу отримати статус критичності. Звісно, що податкове навантаження на бізнес зросло, але це ті витрати, які, мабуть, приємно платити, будучи українцем. Де Україна? Тут. Під кінець 2024 року був дуже важливий період у нашої компанії. Ми знайшли великого клієнта, починали розвиватися. Сам бізнес вимагав нас працювати набагато ефективніше. Частина команди оновилася. На початку ми трохи переживали з цього приводу, бо багато з них були достатньо довго в компанії. Ось та команда, яка оновилася, дуже сильно нас вразила, і ми зрозуміли, що 25-й рік ми починаємо з новими силами, з новою енергією. Починаємо 25-й рік. 25-й рік. Нарешті приніс нам повну виплату боргів. Разрушен дух нищеты, помазания наполняют тебя. Для нас це було прям серйозна подія. Те, що ти вже нікому не винен, це класне відчуття. Бажаю кожному підприємцю завжди жити в цьому. Дуже дякуємо всім, хто чекав, чи може хтось навіть і не чекав, і був потім приємно здивований, що гроші повернулися. Ще раз дуже дякую вам за терпіння. Майже ніхто сильно на нас не ображався за це. Будемо робити все можливе, щоб більше в майбутньому в бізнесі таких ситуацій не повторювалося. Амінь. Амінь. Так, ми відкриваємо британський LTD. Це теж достатньо великий крок в розвитку нашої компанії, бо все ще, тобто у нас майже не було таких запитів, що клієнти такі: о, ви з України, ми не будемо з вами працювати, або щось таке. Але я думаю, що хтось із них міг би просто думати, що Україна, напевно, якась складна там ситуація. Нічого не знаю, я всіх примушую платити на українську товку. Так. Але тим не менше. Але коли з'явилась британська компанія, ось це, по-перше, допомогло нам диверсифікувати фінанси в цілому. Це дало нам змогу платити і комусь за кордон, якимось виконавцям, які мають там філіппінські, французькі рахунки, бо з України ми не могли цього робити. В цілому це показує бізнес на новому рівні. Я від себе тільки хочу ще раз подякувати мамі Україні за те, які податки в нашій країні. Бо відкривши британську LTD, дуже сумно. Краще не думай про це. Тому ми намагаємось все в нашу рідну батьківщину. Ви спокійно за своїми українськими податками, не думайте Я про мої податки. дуже спокійно сплю під шахет. Ми багато кого найняли в команду. Це такі позиції, які у нас до цього їх, можливо, навіть не було. З'явився продакшн-директор, як звучить. А які арт-директори просто... Андрюха, привіт. Передаю раптом на момент виходу відео. Андрюхи вже не буде. Якщо ти черговий арт-директор і тебе звати Андрій, вітаємо в команді. Коротше, шукали ми продакшн-директора. Ось, і я знайшов одну дівчину, дуже круту, там 10 плюс досвіду, в схожій на нас компанії, але 10 разів більше, теж аутсорсери. Запрошував до нас, але вона сказала, що я все ж таки хочу розвиватися в креативній сфері. Ось, але у мене є знайомий, ось там. Візьміть його. Візьміть його, і якщо ви його візьмете, каже, напевно, я подумаю, щоб піти до вас. Достатньо швидко ми зрозуміли, що він реально класний, він нам підходить, і через тиждень ми його наймаємо.
Пишу я цій дівчині, кажу, все, ми взяли його. Я кажу, так що, йдеш чи ні? Ну, вона сказала, я ще подумаю. Ось, але... Дякую за рекомендацію, якщо ти нас дивишся. Коротше, у нас шикарний арт-директор просто. У нас не один арт-директор. Так. І перший, і другий, і третій. Всі шикарні. Всі шикарні. Якщо ви наш арт-директор, дайте я вас поцілую. Oh, look at these two. All right, come on. You're okay? Oh, what? До речі, у нас з'явився маркетинг-директор вперше. Навіть раніше не те, що там у нас посади такої не було, ми навіть не знали, що є маркетинг-директор в Гімдеві, що нам він... Руслан все ще називає маркетинг маркетингом, так що те, що у нас з'явився директор в цьому напрямку, це Маркетинг, а різниця? нема різниці. Він нам прям по поличкам розписав, купу там даних, аналітики привів. Ми зрозуміли, що ми багато чого в цілому, що пов'язано з піаром, маркетингом, мали достатньо низький рівень. Ось і зараз ми починаємо запрацювати над цим. Це більше про історію наперед, а не те, що ти там прям завтра отримаєш якихось клієнтів, результати і прям реальні гроші. Тому це більше про інвестицію. І я, в принципі, дуже щасливий, що ми можемо дозволити собі такі інвестиційні кроки в нашій компанії. Знаєте ви чи ні, але в мене упав зір, і я тепер ношу окуляри. Старість. Це ще він про парік нічого не казав. Ну це все діти, всі соки випивають. А, і яка ще фішка? Ми це відео готуємо до 10-річчя компанії. Це буде квітень 26-го року. Ми ще не там, але ось трошки забіжемо наперед. Боярці так довго не планують, але я дуже хочу Якщо побачити. Макс доживе до 26-го року... Я отримаю бонус, зарплату 13-ту. Коротше, в 26-му році ми хочемо повернутися до продуктової історії і перевідкрити продуктовий департамент і почати робити свої власні проекти. Зараз ми вже дивимося не тільки на мобільний ринок, а ще й на PC, консолі, Steam. Я собі купив Steam Deck і вивчаю цю нішу. Ось, і нам подобається взагалі, які ігри там можна робити, і наскільки креативними можна бути там. А ще ми хочемо інвестувати в сторонні невеличкі компанії. Вас. Хто перший напише 26 в коментарях, в того ми інвестуємо 26 гривень. Вперед. З тобою не цікаво. Я хочу інвестувати 26 гривень. Він хоче вже поїхати додому, я бачу по його очам. Це Руслан його витягнув в студію записувати відео. Я не люблю відео записувати. Тому ми і записуємо його раз на 5 років. Тобто Так. ти не любиш. Так, і це, бачите, це вас рятує. Якби не я, ви б дивилися б цю шляпу кожен. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, ніж 5 років. Або напишіть в коментарях шляпа, щоб відео було не частіше, ніж 5 років. Якщо ви просто хоч щось напишете в коментарях, вже буде прикольно. Ну, відео піде вгору і його побачать мільйони. Мільйони. Друзі, дякуємо, що були разом з нами ці пару хвилин і розділили нашу історію. Залишайтеся на каналі, підписуйтесь, колокольчики, лайкчик, Спина. лайк, шер, підписка. Спина вже не та, звісно. На 5 років назад я нормально була. Коротше, Саня, натискай червону кнопку. Це Швейцарія. Оль, ну что, золото есть? Ой, уютки. Оль, що робите? Продаєте вкусний лимонад? Ага, какой же никто не пришел. А ти що думала, бізнес це легко? Оля, будемо чистити зубки?